Про підрегулятор знято і написано настільки багато, що було би дивно заявити, що я найкраще зможу пояснити, як він влаштований, які його таємниці налаштування, і подарувати найкращу універсальну методику піднастроювання. Я виходжу з того, що піди з математичної точки зору є нескладними за своєю суттю, а їх призначення дуже просте. Задане значення setPoint має бути максимально близьким до реальних показників на виході регулятора estimated. По суті, і достатньо, а от більше треба зосередитись на методах найшвидшого і найдешевшого правильного піднастроювання, бо ніхто не хоче проводити місяці в полях з ноутбуком, особливо якщо настроювати потрібно більше одного борта. Я уже достатньо нарегулювався підів на своїх дронах, намагаючись вигадати велосипед і ставлячи під сумнів методики та стратегії, надані гуру у світі дроноводств, в тому числі американські і українські. І навіть зараз розумію, що мені є куди рости, але все ж відчуваю, що можу поділитись своїм досвідом і конспектом з людьми. Одразу ж скажу очевидне і невтішне. Ідеальні піди за день не регулюються, але з часом після обльотів і докрутки можна досягнути бажаного досить легко. Хоча можна суттєво зекономити час на експериментах, напрацювавши собі базові піди або позичити їх в когось, хто пройшов цей шлях воїна. Свого часу багато я пробував ідею регулювання підів і на слух, і на відчуття, але навіть добре усвідомлюючи суть цього методу, бо ідея виглядає і справді досить економною, подальший аналіз лог-файлів з моїх регулювань показав, що такий метод дає низький рівень якості роботи підрегулятора, і діапазон, в якому борт літає нормально на слух, є занадто широким. Враховуючи, що погані піди разом з недофільтрацією шумів та стилем або умовами пілотування зменшують загальний час польоту, ресурс моторів та інших електричних елементів дрона, то все одно доводиться дорегульовувати піди, аналізуючи графіки, а отже метод настроювання підів на слух не є повноцінним і корисний хіба в комплексі з методом аналізу графіків лог-файлів. Хоча, можливо, комусь це вдається в силу досвіду і знань краще, ніж мені. Та і є ситуації, коли робота з лог-файлами є недоступною, тоді такий метод є дійсно найкращим рішенням. Щоб поділитись своїми замітками, трохи маю спершу описати всі відомі закономірності про те, як діє зміна коефіцієнтів PID та feedforward складових на поведінку мультиротора. При збільшенні окремо P складової графік показує збільшення першої хвилі overshoot, перевищення заданого значення setpoint і появу затухаючих коливань, а якщо суттєво окремо збільшити P та ще й I складову, то й резонуючих коливань. При цьому затримка між нулем та сетпоінтом зменшується, мається на увазі першого досягнутого значення графіка. Відповідно, при зменшенні окремо P складової, графік показуватиме більш пологу криву від нуля до сетпоінта, рухаючись до зменшення і навіть зникнення овершута та осциляцій та збільшуючи затримку. D складова. При збільшенні її частки зменшується овершут та затухають коливання, а також збільшується затримка. Навпаки, при зменшенні D складової ми даємо більше волі P складовій, збільшуючи коливання та зменшуючи затримку. Навіть цих даних достатньо, щоб побачити закономірність, що P та D складові регулюються лише в парі, тому нам слід знайти їх баланс, при якому буде наявний мінімальний овершут або без нього, та краще з малесеньким овершутом, і далі рівненька пряма без жодних осциляцій. Всі, хто регулював піди, знає, що такий баланс буде наявним при широкому діапазоні значень P та D. І ось тут я хочу зауважити декілька важливих закономірностей, в межах яких ми працюємо. Ось цей баланс P та D не зовсім пропорційний. Для конкретного підрегулятора на конкретному борту можна емпіричним способом вичислити цей баланс значень P та D складових для їх різних значень. Графік їх залежності не буде лінійним, хоч і буде близьким до арифметичної прогресії. Саме на основі цієї залежності в підрегуляторах Betaflight чи PX4 є коефіцієнт, позначений буквою Key або Master Multiplier, який є простим арифметичним множником складових PI та D, і який, звісно, ніяк не змінює механізм підрегулятора. Він залишається математично еквівалентним простому класичному підрегулятору, проте дозволяє знайти спершу нормальний баланс P та D, а вже потім регулювати синхронно P, D та I коефіцієнти, змінюючи лише значення Key складової, з тою різницею, що в Betaflight повзунок Master Multiplier змінює по всім осям значення підів, а в PX4 для кожної осі окремий коефіцієнт Key.
Схема такого регулювання описана в мануалах і названа стандартною формою підконтролера, на відміну від більш простої, але популярної паралельної форми підконтролера, яка є в iNav чи ArduPilot. Друге. Якщо є баланс P та D, зауважите ви, то яке з балансних значень слід обрати для мого квадрокоптера? Найнижче, чи десь посерединці, чи десь побільше, чи однаково яке? На це питання дає відповідь уже друга закономірність. Одночасне зменшення балансу P та D, ще раз повторююсь, балансом я називаю їх значення, при яких на графіку Step Response є маленький або відсутній овершут і повністю відсутні коливання. Так от, одночасне зменшення балансу P та D все ж трішки збільшує затримку, а також досягається момент, при якому P складова буде настільки низькою, що завжди буде один великий овершут, яке б значення D складової ми не поставили. Друга крайність, яка задає межі регулювання балансу P та D, буде досягнута при збільшенні P та D. Затримка при їх одночасному збільшенні потроху зменшується та збільшуються вібрації, викликані недофільтрованим шумом з D складової. Це окрема тема, лише згадаю, що D-складова вважається шумною, тобто чим більше D-коефіцієнт, тим більше шумів створює підрегулятор після себе, які доводиться окремо фільтрувати, що теж збільшує затримку, але вже на іншому рівні. Для нас важливо відмітити, що при збільшенні P та D складових до певного рівня досягається стан, коли затримка вже не скорочується, а шум не вдається зафільтрувати. Знаючи ці межі, залишається вирішити, яке ж значення балансу P та D слід обрати. Тут теоретично теж все доволі ясно. Їх баланс має бути на тому рівні, коли затримка невідчутна і не доводиться фільтрувати зайві шуми із-за надмірної D складової. От і все. Теоретично. В реальності все ж трохи може відрізнятися, але ті винятки з правила, з якими ви зустрінетесь, швидше підтвердять, ніж заперечать ті закономірності, які я описав, які можна прочитати в офіційних мануалах. І одночасно ця нескладна теорія є базою перед початком будь-яких налаштувань, яка вбереже вас від зайвих рухів і небезпечних ситуацій. Про I-складову в світі написано теж достатньо, тому багато слів про неї казати не буду, хоча її значення не слід применшувати. Занадто низьке I призводить до дрейфування дрона по осі, він хоч і без стійких коливань, але не слухняно і несиметрично змінює кут тангажу чи крену довгими коливаннями. Окрім того, борт стає більш поступливий до зовнішніх умов, як от вітер, зміна висоти чи зміщення центра ваги. Тут на відео це не я так невміло літаю, а дрон із-за низького I самовільно і хаотично хилиться то туди, то сюди, а я намагаюся його вирівняти. При збільшенні I-складової певний момент з'являється і збільшується одномоменті сіпання дрона як реакція на рухи стіками. Ще більше перерегулювання I підсилює коливання від P-складової, вводячи дрон в резонансні коливання. Не дивно, що коливання з одної осі передаються на інші осі, наприклад на вісь яв, яка була прекрасно відрегульована, а тепер має шуми. Це і є рамки регулювання I-складової, її на графіку Step Response видно погано, хоч при зависокому I її там стає видно у вигляді підсилених коливань та овершуту від P-складової. І, як на мене, I-складову можна регулювати на слух і по відчуттям підіймаючи до тих пір, поки не зникне дрейфування і не більше. Ще важливо, що на початку регулювання балансу P і D варто тримати складову I в найменшому значенні, в якому ще можливо тримати в повітрі дрон, хай навіть дрейфуючий. Інакше на графіку Step Response I складова трохи збиває з пантелику, змінюючи форму кривої. Feed-forward регулюється вже в кінці, нічого складного, загалом його треба збільшувати від нуля зовсім небагато, а бачити, чи feed-forward не переборщує, найкраще на графіках залежності кутової швидкості по якійсь осі від загального часу польоту. Реальне положення борта має бути таке ж, як і setpoint, але не випереджати його. Варто володіти усіма методиками піднастроювання, які пропонуються професіоналами у цій сфері, а я запропоную ту, яка мені допомагає і видається економічною і послідовною. Так як це відео присвячено в основному PX4, тому слід трохи сказати про архітектуру його підрегулятора. Тут використовуються 4 стадії або рівні обробки команд польотним контролером і видачі певного сигналу ШІМ на регулятор обертів моторів. Перший рівень – це базовий підрегулятор, який всім відомий, складається з формули, у якій змінними є коефіцієнти P, I, D, feed-forward. Його назвали Rate Controller, і він відповідає за швидку і правильну реакцію дрона на стійки пульта, якщо по-простому.
Другий рівень Attitude Controller, в якому регулюється лише одна складова на кожну вісь P, і вона відповідає за налаштування оптимальних повернень дрона у горизонтальне положення в стабілізованих режимах польоту. Третій рівень Velocity Controller, де можна змінювати складові PID, і який відповідає за рух борта на швидкості і характеристики прискорення, окремо горизонтального і вертикального. Це актуально в усіх режимах польоту, особливо стабілізованих, утримання позиції чи запрограмованих місіях. І четвертий рівень Position Controller, де налаштовуються параметри поведінки дрона в режимах утримання позиції у вертикальній і горизонтальній площинах, як у стані руху, так і при триманні заданої позиції. Налаштовуються ці рівні в такому ж порядку, тобто логічно впорядкований, структурований підконтролер. Повертаємось до алгоритму регулювання підів базового рівня на квадрокоптері. Починаємо зі спроби автотюнінгу. Скажу декілька слів, як це працює в QGC. В офіційному мануалі описується, що дрон має бути готовим до автотюну, працювати режим Stabilized або Altitude Mode, і після відпускання стіків борт має стабілізуватися не більше, ніж з 2 коливаннями по кожній з осей. В безвітряну погоду в затишному, але безлюдному місці злітаємо, зависаємо в режимі Altitude Mode або найкраще в Position Mode, заходимо в QGC на вкладку Pit Tuning, тиснемо на кнопку Start Auto Tune, читаємо попередження і тиснемо ОК. Бачимо графічно прогрес процесу, а в кінці має з'явитися повідомлення про успішне завершення або фейл. Видно, що дрон сіпається почергово по кожній з осей по 3-4 рази, та й все. Мануал пише, що процес триває 19-68 секунд, проте в мене він тривав секунд з 10-15 і в мене дав незадовільні результати. Збереження результатів автотюну відбудеться після приземлення та дізарму борта, хоча такий порядок також можна змінити в параметрах. При вдалому автотюні має полетіти. Знову ж, як пише мануал, якщо дрон не рухався достатньо протягом процедури автотюну, то алгоритм не зможе визначити коректні коефіцієнти підів. В такому разі для мультиротора слід збільшувати значення параметра MC-AT SysID AMP покроково на одиничку і повторювати процедуру. Я пробував змінювати це значення, щось не дуже допомогло. Якщо не полетіло так, як нам треба, то переходимо до ручного настроювання. Зменшуємо складові до мінімуму, а точніше feed forward в 0, I складову в низьке значення. Наскільки малими треба поставити значення PID, на жаль, загальної поради дати не можу. Якраз тут і потрібен досвід і знання ваші або першопроходців. Оскільки цей туторіал присвячений PX4, то говоритиму саме про коефіцієнти PX4 для 7-дюймового квадрокоптера загальною вагою приблизно 1,3 кг. Я рекомендую починати зі значень P 0,5, I 0,2, D 0,8 для осей Pitch та Roll, P 0,2, I 0,2 для осі Yaw. Решта значень 0, ну і K дорівнює одиничці. Перевіряємо, що настроєно все коректно, зокрема і запис лог-файлів для підналаштувань, на рамі нічого не шатається, всі гвинти зажаті надійно, пропи цілі і рівні, вжито заходів з механічного погашення вібрацій на гіроскопі, всі криві як на апаратурі, так і на польотнику, curves, експос, прибрані до рівних і лінійних значень. Рейти не надто великі, в межах 200-400 градусів за секунду, Air Mode виключений. Пошук балансу P і D для Pitch та Roll. Літаємо десь до хвилини в акрорежимі, постійно рухаючи стіками по ролу, пічу і яу. Чим об'ємніше, тим краще, але наскільки дозволяє середовище. Підключаємось кабелем USB між польотником і комп'ютером, батарею краще відключити. Завантажуємо лог-файл польоту, переглядаємо його, приймаємо рішення, що нам більше потрібно збільшувати чи зменшувати. Якщо видно овершут і часті коливання на графіку, то заходимо в параметри QGC, збільшуємо D-складову покроково десь на 2-5% від усього діапазону значень коефіцієнта D. Якщо видно пологу криву без овершуту і коливань, то збільшуємо P-складову так само десь на 2-5% від усього діапазону значень коефіцієнта P. Не хочу нав'язувати якийсь алгоритм,
спробуйте краще виробити свій підхід до пошуку бажаного. Наша ціль – знайти і виставити таке значення коефіцієнтів P, D та I, при якому наявний їх оптимальний баланс, є маленький або зовсім відсутній овершут і відсутні коливання після нього на графіку Step Response. Відключаємось від комп'ютера, знову так само літаємо, сідаємо і будьте готові, що це зациклиться багато-багато раз. Припустимо, ми знайшли баланс P і D. Пошук оптимальної затримки P і D для pitch та roll. Методика польотів така ж. Недовгі польоти в обмеженому просторі з частими поворотами по всім осям в якомога більшому об'ємі. Збільшуємо пропорційно складові під одночасно або скориставшись коефіцієнтом Key, якщо це Betaflight або PX4, досягаючи зменшення затримки, але до появи гучного шуму на графіках Raw Acceleration, графіку спектрального аналізу шумів та графіках амплітуди та частоти коливань по всім осям FFT. Тут є доволі широкий діапазон для вибору, і я вважаю, що ставити слід в цьому діапазоні значення ближче до нижчого, але менш шумного. Я такий висновок роблю з того, що майже усі затримки в цьому коридорі балансних значень є маловідчутними для середнього дронщика. Окрім того, чим нижче значення балансу P та D, тим універсальнішими такі значення стають з точки зору зміни ваги борта або зміщення її центру. Ну і боротьба з шумами – це теж зайва робота для процесора, якої слід уникати, особливо якщо він не найновіший. Пошук I-складової для pitch та roll. Тут слід трохи по-іншому літати. Злетіли, вирівнялися і намагаємося на декілька секунд утримувати положення, відпустивши стіки. Також нахиляємося по одній та іншій осях і пару секунд спостерігаємо, як летить, чи не змінює самовільно кут польоту. На відео видно низьку I-складову, дрон постійно кудись хилиться, а я намагаюся компенсувати ці відхилення і вирівнятись. Якби I-складова була ще нижча, то ці хаотичні коливання були б частішими і глибшими, а їх компенсовувати вручну було б ще важче. З регулюванням тут простіше. Збільшуємо покрокову I-складову до стійкого зникнення дрейфування і залежності від вітру, наприклад, при повороті по яв-осі. Поява гучних сіпань при відпусканні стіків або їх різкого відхилення свідчить про перерегулювання. Але пам'ятаємо, що I-складова теж впливає на форму графіка, підсилюючи осциляції від P-складової. Пошук P та I-складової для осі яв. По осі яв, як відомо, потрібно регулювати лише P та I-складові, і для цього ми користуємося графіком Step Response. Нічого не заважає регулювати вісь яв одночасно з пошуком балансу для P і D по осям pitch та roll. Більше того, навіть трохи неправильні значення підів по осі яв можуть бути джерелом вібрацій, які передаються і на інші осі, тому її навіть варто відрегулювати одночасно з іншими осями. Збільшуємо π до моменту появи затухаючих осциляцій на графіку, їх бути не повинно, якщо потрібно зменшуємо π-коефіцієнт назад. I-складову збільшуємо до тих пір, поки графік в середньому не буде знаходитись більш-менш на рівні сетпоінта, не нижче і без овершута. Протягом всього підрегулювання паралельно слід займатися налаштуванням фільтрів. Принцип простий – поменше фільтрів, поменше шумів. Але ми усуваємо шуми під час налаштування підів, подивляємось на всі графіки, які так чи інакше показують нам картину з гіроскопів. Фільтрація для PX4 є темою, яка є підрозділом загальної теорії фільтрації, спільною для всіх автопілотів, хоча в кожному по-своєму влаштовані і працюють, здавалося б, одні й ті ж самі фільтри. Пошук фідфорвард. Як вже казалося, можна збільшувати його зовсім небагато. При покроковому його збільшенні аналізуємо графіки кутової швидкості по осям протягом всього часу польоту. Ціль Estimated має бути таке ж, як setpoint, і не випереджати його. Реально, з нормальними підами я його навіть не чіпав, але для тесту трохи додав фідфорвард. І замітив, що при збільшенні фідфорварду з'являється дивний глюк при переході з режиму Acro в Stabilized. Дрон по осі яв чомусь змінює курс, тут видно, що на північ, та й явно овершутить і коливається в цьому режимі. Підкрутка підів для динамічного польоту. Це ми налаштовували піди для зависання. Проте якщо при даванні газу, вертикального набору висоти чи при траверсуванні піди себе ведуть не так, як нам потрібно, то слід підкрутити один параметр – THR MDL FAC – Thrust Model Factor.
дефолтне значення якого 0. Мануал по PX4 пропонує, якщо немає стенда вимірювання тяги, зробити настроювання на слух, поетапно збільшувати цей параметр з 0,3 щоразу на крок 0,1. При занизьких значеннях цього параметра не чути осциляцій при зависанні, проте чути, або видно потім на графіках, при великому даванні газу. І навпаки, при зависоких значеннях параметра є осциляції при зависанні, проте немає на максимальному положенні стіку газу. Чесно скажу, я цей параметр залишив без змін. З базовими підами все. Далі треба переходити до рівню Attitude Controller для стабілізованих режимів польоту, Velocity Controller та Position Controller для руху в режимах утримання позиції, виконання місій чи за вказаними координатами. Проте відео і так затягується, тому і вирішив тут обмежитися темою базових підів. Порівнюючи автопілоти Betaflight, iNav, ArduPilot і PX4, хочу трохи акцентувати на таких узагальненнях. Коефіцієнти значень підів iNav та Betaflight ідентичні, проте в Betaflight засоби регулювання під більш дружні, зручніші для початківців. Є в інтернеті повно методик послідовного користування повзунками в Betaflight, що робить підрегулювання універсальним алгоритмом, зручним для будь-якого користувача. До речі, в iNav цей спрощуючий режим налаштування підів в мене відпрацював погано, тому я там розбирався вручну в підах. Безсумнівно, і фільтри, і засоби піднастроювання в Betaflight реалізовано найбільш прогресивно. Друге, ідея підрегуляторів у ArduPilot та PX4 дуже схожі, проте реальні коефіцієнти для одного і того ж борта будуть різними. Я, наприклад, бачу, що можна знайти баланс P та D однаковий для ArduPilot та PX4, проте I-складова має бути зовсім іншою, що слід враховувати на початку настроювання. Ось таблиця порівняння коефіцієнтів підів для 7-дюймового квадрокоптера на ArduPilot, зроблені автотюном, та PX4, настроював вручну. Третє. У PX4 є повзунок Overall Multiplier, key-складова, який працює майже як повзунок Master Multiplier в Betaflight, пропорційно змінюючи одночасно частки P, D та I складових, полегшуючи трохи тим самим піднастроювання. Єдине, що в Betaflight цей повзунок стосується всіх трьох осей, а в PX4 окремо для крену, тангажу і курсу свій повзунок. Четверте. Лише в ArduPilot і PX4 є режим автотюн для квадрокоптера, автоматичне налаштування підів польотником під час відповідної процедури. Проте в ArduPilot він реалізований повноцінно, і в мене регулював піди хоч і довго, біля 5 хвилин, і іноді йому щось заважало завершити алгоритм, вітер або ще щось, та результатом були прийнятні піди. А враховуючи особливості інтерфейсу Mission Planner, то ця функція там зручна і потрібна. А от в PX4 автотюн відпрацював дуже коротко, менше 10 секунд, написавши, що успішно настроїв піди, проте це налаштування назвати успішним в мене язик не повернеться. Параметри автотюну в PX4 доволі скупенькі і вплинути на нього майже неможливо, тому я всі піди на піксах налаштовував вручну. Це з цікавого про відомі мені опенсорсні автопілоти. Проведу гайд по настроюванню підів на PX4 в Q-Ground Control. В інтерфейсі для налаштування дрона QGC є окрема вкладка PID Tuning, яка присвячена цьому питанню. Праворуч у вікні бачимо, що можна обрати один з варіантів настройки – автотюнінг або ручна настройка. При обранні ручного настроювання Use Manual Tuning є повзунки Overall Multiplier, key-складова, Differential Gain, D-складова, Integral Gain, I-складова. Для кожної з осей крену, тангажу і курсу. Їх цілком достатньо, щоб відрегулювати піди, хоча для любителів класичної структури підрегулятора доведеться залізти у вкладку Parameters, щоб окремо знайти PID, K, FF складові. Є рекомендації, підписи, підказки, тому все більш-менш зручно. Точно зручніше, ніж в Mission Planner. Є і недоліки цього інтерфейсу. При зміні значень повзунків нам варто би бачити цифрове значення того чи іншого коефіцієнта, а він, як бачите, постійно втікає за межі вікна, і я не знаю, як дати тому ради. Окрім того, доводиться регулювати кожну вісь окремо, що трохи незручно, оскільки перші настройки якраз робляться синхронно для осей крену і тангажу. Насамкінець я покажу результати своїх проб і помилок.
Графіки Step Response, настроювання підів, а точніше наймуторнішої частини пошуку гарного балансу P, D та I по осям крену і тангажу, а також регулювання осі яв. Можна побачити, що я спершу виставив коефіцієнт K дорівнює одиниці, щоб вручну відбирати P і D складові, бо так звик робити ще з часів INAV, класичного підрегулятора, або, як його називають у Вікіпедії, паралельної форми підконтролера. А вже потім, знайшовши баланс P та D, користувався повзунком K коефіцієнта як донизу менше одинички, так і покроково збільшуючи його. Ці графіки можуть бути корисними для бачення діапазону значень підів, в межах яких тюниться 7-дюймовий квадрокоптер, як і інформації про зміну форми кривої на графіках залежно від змінених коефіцієнтів під. В описі до цього відео є посилання на Google табличку з результатами моїх налаштувань та графіками, заскріненими з відповідних лог-файлів. Там більш-менш усе посортовано. Перший блок – це дефолтні значення підів, далі значення підів до та за результатами автотюну, і далі послідовно, більш-менш посортовано, результати моїх іноді цілеспрямованих, а іноді рандомних змін коефіцієнтів під. Там же порівняння підів в PX4 та ArduPilot. З такою базою ваш квадрокоптер має полетіти. Всім здоров'я, слава Україні!